На другому тренувальному полі перед головним комплексом «Динамо» арабський хлопчина відбирає сітку з м'ячами. Еластичною стрічкою визначається квадрат для роботи. Тренери без свистків. Дрон над головами. Вихованці трьох молодших груп Всесвітньої футбольної школи «Аспайр» із Катару проводять навчально-тренувальні збори. Делегація академії, що є головною для усього катарського футболу і базисом до проведення чемпіонату світу 2022 року, скористалась запрошенням відвідати столицю України і попрацювати для власних потреб і у власне задоволення, використовуючи інфраструктуру ФК «Динамо Київ». Це візит у відповідь, оскільки динамівські команди у лютому побували на міжнародному турнірі в Досі, де зав'язалися дружні стосунки. Вражає, що усі вікові категорії і, зокрема, юні катарці 2005-2007 років народження тренуються синхронно та за методологією Едорто Муруа, знаменитого баскетянського фахівця футболу. До речі, робоча мова в академії – виключно англійська. При цьому у тренуванні беруть участь понад 20 фахівців, котрі практикують індивідуальний підхід. Ось, приміром, вузькопрофільний спеціаліст пояснює біомеханіку ударів носком, або, як ще кажуть, пиром. About, you know, in the future, this player, you see last season, Qatar, he take Asian Cup. Вы наверняка видели в прошлом году, как Катар выиграл Кубок Азии впервые в своей истории, и это было очень большое событие для всей страны. Но почему это произошло? Потому что в Катаре был создан процесс для игроков с самого детства, для того, чтобы они, пройдя этот процесс, вышли на максимально возможный уровень своего потенциала, своего развития. И по этой причине, для того, чтобы этот процесс создать наиболее успешным и развить игроков по максимуму, нужно его создать комплексным, то бишь со всех сторон окружить максимально лучшими специалистами, максимально компетентными людьми, для того, чтобы игроки достигали своего максимума. Ця вправа направлена на формування навичок із пошуку глибини. Структура та індивідуальні установки проговорюються перед виконанням, використовуючи фішки. Через запитання та відповіді триває усвідомлення задач і функцій конкретного гравця та взаємодії в цілому групи. Усе заради ефективності у грі, з метою досягнення перемоги. Які повинні бути переміщення? Як гравець того чи іншого амплуа забігає у певні зони? Яка має бути колективна взаємодія, щоб створити глибину атаки чи оборони, знаходячи відповідний простір? Найцікавіше, мова йде про частину тижневого тренувального циклу, що відводиться на вивчення цього компоненту. Далі про напрацювання одного робочого дня. And also to find the depth, we need some process. Например, держание 5-2 и 4 против 4, либо с джокером, либо с двумя вратарями. Это малые игровые пространства, что создает малые игровые группы, и тоже суть которых было нахождение глубины. И потом уже сегодняшнее упражнение, это было логическим продолжением той работы, которая была проведена утром. So the drill was continuous. Це головна техніко-тактична вправа вечірнього заняття вже на практиці. Квадрат 7×7 із нейтральним і голкіперами, що захищають по двоє коридорів. Саме так напрацьовується відчуття простору, в якому кожен усвідомлює себе і колективну взаємодію. Саме так закладається розуміння, приміром, як створювати лінії передачі, як відкриватись за спину, відіграватись у глибину, розширюватись, звужуватись, уводити суперника із простору, вивільняючи зону. Важливе значення також має робота у відповідних межах. The corridor is one idea to let the player to play in his position. У нас игровое пространство разделено на коридоры. Например, вингер и крайний защитник, они в одном коридоре находятся. Например, нападающий, там, полузащитник, центральный защитник в другом коридоре находятся. Ну и так противоположно вингер и крайний защитник. Также в середине могут быть варьироваться коридоры в зависимости от количества игроков в середине поля. И таким образом это позволяет, этот концепт позволяет легко доносить до игроков, что они должны таким образом расширяться и находиться в своих коридорах и оставлять пространство и коридоры других для своих же партнеров. Таким образом, мы соблюдаем порядок и структурность на футбольном поле, что позволяет использовать пространство в лучшем виде, скажем так. Серед тренерів на футбольному полі привертає увагу Гліб Платов. Свого часу він працював у київському «Динамо» як аналітик тренерського штабу Сергія Реброва та асистент старшого тренера Ю-21.
Перейнявши знання іспанців Вісенте Гомеса та Унаї Мельгоси, ось уже 2,5 роки він продовжує кар'єру у реаліях високотехнологічного футболу. Дипломований фахівець Київського політехнічного інституту за спеціальністю «Прикладний системний аналіз» нині – провідник на полі методології, що призвела до успіхів «Атлетік Більбао». Не змінюючи вектору, цей киянин змінює арабський футбол, у тому числі як носій ігрових концептів та філософії. На данный момент спарринги не являются актуальными для нас, только по той причине, что когда мы начнем играть в спарринги, игроки начинают забывать про игровые концепты, они начинают просто хотеть выиграть, забить гол и видят перед собой только ворота. Они забывают про пространство, про держать свою позицию, про распределять пространство между собой и партнерами. Забывают про концептуальные вещи. И поэтому очень важно, как есть физическая форма, есть определенные пики, спады, также есть и тактическая форма, скажем так, у команды и конкретно у игроков. И поэтому очень важно, чтобы игроки вышли на определенный уровень уже концептуального понимания, и тогда уже можно включать спарринги и так далее. Я бы не сказал, что это технологический футбол или есть какое-то преимущество. Есть просто современные инструменты, которые применяются передовыми топ-клубами в мире, и в «Динамо Киев» тоже, и во всех клубах они применяются. Кто-то позже к этому приходит, кто-то раньше к этому приходит, но так как наука не стоит на месте, и появляются дроны, появляются биомеханические датчики, отслеживающие перемещение в пространстве тела, появляются детекторы, которые отслеживают пронацию стопы на газоне, там, силу наступа и нажатия стопы, то есть и все вот эти вот моменты там рекуперации, восстановления, там водяные процессы восстановления, ну и так далее, питание, диетология, все вот это вот не стоит на месте и каждый день движется вперед, и поэтому мы стараемся, чтобы в академии как бы были максимально современные технологии, которые позволяют сократить чуть путь. Тож, інтернаціональна академія світового масштабу «Аспайр» презентувала себе у Києві і вважала за потрібне провести у стінах «Динамо» час із розумом і користю, оцінивши його інфраструктуру і здобувши новий досвід. Thank you very much to give us this opportunity to have this great camp. В первую очередь хотел бы также сказать большое спасибо за предоставленную возможность провести здесь сборы, за предоставленную возможность такого сотрудничества, за предоставленную возможность игрокам увидеть такие условия, другую страну, другие, как бы сказать, контекст, скажем так, потренироваться здесь и поблагодарить всех людей, которые, ну, помогают нам, которые все это организовали, и вообще клубу большое спасибо за это сказать, потому что для нас это очень большая возможность, и мы за это очень благодарны.